Я в майстерні збройного магазину «Прапорщик» привіз свій ствол на лазерне гравіювання номеру. Так, це моя кава. Я що хотів показати десь? Секунду зараз. Дивіться, у мене номер тут трошки типу пошкоджений, але в основному у мене тут просто закритий газблок стоїть. Тому я вирішив номер перенести. От, і от майстер буде робити на такому приладі, тут він є. Ну, зараз станочний парк, тут майстерні нормальні. Процедура, зараз впишемо номер, який мені треба вибити. Можна, я так розумію, картинки правильно робити теж, там по бажанню. Це все залежить від того, що ви хочете, наприклад, намалювати в себе на стволі, на ловері, там, ще на чомусь, на пластику теж, я так розумію. Можна робити не тільки на металі, правильно? Тож, просто, ну, як мені сказали, цифри буде швидко, а якщо якийсь малюнок, то трошки, ну, треба буде, в залежності від завантаження майстра і від складності малюнка, то ви якби або залишаєте детальку і потім забираєте через якийсь час, або почекаєте, вам зроблять зразу. Як то кажуть, не відходячи від каси. Зараз ми поспостерігаємо, мабуть, саму трошки процедурку. І попробуємо. Ну, само собою, треба на чомусь спробувати. Глаза. Чик. Що там? Два-три рем делаем. Там можно, в принципе. А ну. Яка красота. Класс, класс, класс. Глаза. Кардос. Так, далі. І номер буде збоку на стволі, щоб його було видно через отвори емлока на хангварді, тобто на цівці. Зараз вбивається те, що повинно там бути, тобто номер. Там АСН пишемо чи просто цифри і все? Номер пишемо АА. Це ж Адам Армс, ля-ля-ля. Десять двадцять один. По центру. Сейчас попробуем. Скажем. Нормально. Думаю, двойные не надо. Ну,
так, вони ж теж його робили чисто так по поверх. Так, воронок, десь отут. Поїхали. Фокусуйся. Та проще на його на поверхню покласти. Так, мені треба ззаду однорідний фон. От бачите, структура ствола, номерок і рем. Все. Приблизно, як і тут зроблено, але навіть і глибше, мені здається. Тобто це здається... Якраз настройка, ми ж на морю, на партії шили. Це, здається, сам Ібіс набиває, коли сертифікує, так? Все, красота. Тобто все зайняло буквально пару-трійку хвилин з пробами і так далі. А загальне відео 6 хвилин. Так що звертайтесь в майстерню, в магазин «Прапорщик». Можу сміло рекомендувати майстра. До речі, він є у нас... в моєму чаті Telegram, так що можете приходити, задавати йому питання у нас, але сильно не задобуйте. Володя, дякую. Зараз розплачусь і все, і поїхали ставить назад. Все, всім щасливо, підписуйтесь, діліться, ну і таке інше. От щоб було краще видно, так як вибиває сам Адам Армс свою назву, і зразу зроблений номер, воно ще фактично в одному стилі зроблено. А не так, як було раніше. Дивіться, яка краса.